Сьогодні на урочистості зібралися колишні випускники та першокурсники, викладацький склад вищого навчального закладу та почесні гості. Освіту за спеціальністю «Міжнародні економічні відносини» у Запорізькій політехніці зараз здобувають 100 студентів. Викладають на кафедрі два професори – доктори наук та 5 доцентів. Загалом протягом 25 років підготували 2500 фахівців, які працюють у різних країнах світу. Ті знання, які я отримав, вони стали в допомозі. Вони також їх потрібно завжди досконалювати і щось для себе нове відкривати. Але ту основу, ту базу, яку дає вища освіта на кафедрі міжнародні економічні відносини, вона дає можливість спілкуватись з усім світом, спілкуватись на рівних, оскільки це і мова, і знання економічного підґрунтя, і інші справи, які стосуються комерційної діяльності експортно-імпортної. Тому база дуже на високому рівні, але далі це вже від тебе залежить, як ти її скористаєшся і як ти її будеш досконалювати.